Київські каштани на Хрещатику можуть замінити платанами. Про це днями заявили столичні комунальники. Адже цей символ міста останнім часом ніяк не може прижитися на центральній вулиці. Однак не всі згодні, що платани – вдала альтернатива. Про долю каштанів та їхніх наступників у сюжеті Катерини Сривкової. Такими торік були каштани на головній вулиці столиці. Рости в умовах центру Києва вони не здатні. За словами комунальників, на це є цілий комплекс причин. Влияет и изменение климата, влияет загазованность, потому что происходит обжиг, который из выхлопной трубы происходит обжиг листвы, конечно же соли, которые влияют уже на корневую систему. У нас есть моль, которая съедает и выкладывает личинки на листве. Близько року тому на Хрещатику висадили 10 експериментальних дерев, серед них і платан. За словами комунальників, він себе показав непогано. Мы рассуждали, готовясь к тому, что будет реконструкция Хрещатика. Платан, он очень такой с красивой кроной, которую дает очень большую тень. Да? Вот, у него даже вот шишечки, они похожи на каштан. Платани – монументальні рослини. У діаметрі вони можуть сягати понад 2 метри, а живуть до 2000 років. Проте ці дерева характерні радше для південного регіону. Їх висаджують переважно у європейських містах. А ось ці ростуть у столичному ботанічному саду. Науковці кажуть, у наших умовах вони страждають від холоду. Під час сильних морозів стовбури вкриваються морозобійними тріщинами. От вона пішла, і там вона десь ще під корою. Практично кожне доросле дерево платану має отаку морозобійну тріщину. А за цією тріщиною, значить, потім утворюється дупло, і деревина всередині вигниває, і платан врешті-решт стає аварійним деревом. Зрештою, платани стають порожніми зсередини та будь-якої миті можуть зламатися. Крім того, опушення на їхніх листках – це сильний алерген. Тож фахівці пропонують інші варіанти, серед яких є і каштани стійкіших сортів. Альтернатива – це гібридні червоні гірко-каштани, це інші квітучі дерева, зокрема, катальпа дає теж саму білу квітку, і це красиво. І третій варіант – це каштан їстівний. Жителі Києва кажуть, розлучатися із символом міста не готові. Каштани – це живий символ Хрещатика. Я даже не представляю себе Хрещатик без них. Может быть, нужно подумать над тем, чтобы создать им хорошие условия. Тож, якими деревами замінять каштани на Хрещатику? Та чи замінять взагалі, поки що не вирішили. Коли вирішать, наразі теж невідомо. У Київзеленбуді наголосили, що найкраща пора для висадження дерев – це осінь. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, Іван Єрмаков, Сергій Мясоєдов. Новини телеканал Інтер.